Відлік часу до їхнього весілля на осліп розпочався. Втративши будь-яку надію знайти свою другу половинку, ці дорослі люди погодилися одружитися з зовсім незнайомою людиною. Я не знаю, якого буде внешне. Я не можу предсказати. Буде шатенка з карими глазами. Чим закінчиться цей ризикований експеримент? Дізнаємося просто зараз. Кожен із нас заслуговує на подружнє щастя. Та не всім вдається створити сім'ю. Аби дати таким людям шанс знайти свою другу половинку, телеканал «1 плюс 1» зібрав раду експертів, яка і спробує допомогти одинакам влаштувати особисте життя. Підбираються пари майже за півсотнею параметрів. Враховуючи повторювані помилки з партнерами, наявність внутрішніх протиріч, ступінь інтегрованості і навіть місце і час народження. Але вперше подружжя зустрінеться на весіллі. Можете подивитися на наречену. Коли відкрив фото, я їй не понравився. Вони побачать зовсім не той образ, про який мріяли. То що ж далі? Будуть вони дотримуватися вигаданих ідеалів? Чи придивляться до партнера, якого вибрали експерти? Горька! То, що я не почувствовала себе з тобою слабою, тобі абсолютно насрать на це. Ти приготувала, замовчи! Замовчи і все! То що я з тобою буду ночі робити? Я думаю, що це вийде. Ні, ти рядом зі мною спробуєш однозначно сьогодні. Усі учасники – пересічні люди з реальними проблемами і різними характерами. Тож це вже не експеримент, а справжнє життя і справжні почуття. На придирання характерів у новоствореної сім'ї буде тиждень. Житимуть у тимчасовому помешканні, а от гроші витрачатимуть свої. Стільки, скільки зазвичай заробляють за тиждень. А ще молодята побувають у домівках одне одного, познайомляться з друзями і спробують знайти спільну мову з батьками. Та якщо подружнє життя не вдасться, кожен може розірвати шлюб і викинути білий прапор. А тепер познайомимо вас із тими, хто набрався сміливості звалити на себе тягар сватання і спробував зробити неймовірне – ощасливити самотніх українців. Тіна Берадзе – психолог світового рівня. Володіє неймовірним досвідом надання психологічної допомоги. Завжди працює на кінцевий результат – соціально успішну людину, яка здатна відчути щастя. Астролог Віктор Базилей. Знавець старовинної середньовічної астрології. Керівник Київської школи астрології. Прогнозує майбутнє і коректує долі за допомогою астрологічної символіки. Маргарита Січкар – публічна особа, меценатка. Ініціаторка майстер-класів «Як стати успішною жінкою». Невтомна жінка з безлічю оригінальних ідей і здатністю зарядити оптимізмом та вірою в себе усіх довкола. Має свої рецепти жіночого і материнського щастя, якими радо ділиться. У такому складі експертна рада береться влаштувати подружнє життя самотніх українців. Але це не так просто. Адже учасникам легше звалити невдачі шлюбу на прорахунок експертів, аніж на недоліки власних характерів і особисті помилки. Ми міритися будемо. Спонсор показу – Музенідіс Тревел. Чоловік і жінка, яких поєднали експерти, нічим не відрізняються від інших. Єдине, вони обоє самотні. Киянка Ірина, 40 років, власниця меблевого салону. Та цей бізнес вимагає здебільше чоловічих рис характеру. Не кожна жінка це потягне, не кожна жінка це зможе. Як там, Сіднеї не ушли? Ні. По Апексу що? А чого поперечку не поставили? Ірина – мати-одиначка, але що таке шлюб, знає не щуток. В 17 я вийшла заміж, а 17 я родила. На почве измены у нас распался брак. Перестраивала свою жизнь, рассказывала дочери, что тяжело, что мы теперь одни, что она самостоятельная, что надо как-то приспосабливаться. Это стало просто, наверное, жестче, увереннее, просто смелее. Смелее. Як єдина годувальниця у сім'ї, Ірина взяла на себе й чоловічі обов'язки. А про те, що вона жінка, їй намагається нагадувати повнолітня донька. Моя мама виглядає дуже молода, і життя бурлить в ній, як не знаю, в якому істочнику. Ми стараємося з нею розвлекатися разом, у нас багато спільних інтересів, тому часто плутаються, думаю, що ми з нею сестри, звичайно, або подруги.
мне сильная женщина, но я устала ею быть. Я хочу, чтобы мой муж позволил мне быть слабой. Да, мне хотелось бы, чтобы в моем мебельном бизнесе будущий муж помогал мне. Слабохарактерного мужчину, он не выдержит бизнес. Бизнес – это сложность. Аби Ірина могла нарешті скинути з себе частину обов'язків, експерти підібрали їй чоловіка, який не пропаде за будь-яких обставин. Ну от ви читали, да? У нього є кредо: «Якщо не я, то хто?» А вот чтобы мои родные и близкие были здоровы и ни в чем не нуждались. А вот это не об этом ли мечтает каждая женщина, которая пишет на нашу программу? А? Они оба разведены, у обоих есть дети, то есть опыт какой-то жизни, да, то есть равный принцип плюс-минус, да, это очень хорошо. Я думаю, что можно попробовать. А почему нет? Дадим людям шанс. Дадим. Андрію 37, він кухар і живе на відстані 505 кілометрів від Ірини у селищі міського типу Лозова, що на Харківщині. Тож їхня перша в житті зустріч відбудеться лише перед вівтарем на власному весіллі у рамках проекту «Сім'я». А якості справжнього чоловіка, про якого мріє Ірина, у нього 100% є. Якщо потрібно буде прокормити сім'ю, я не боюсь ніякого діла, можу і лопатою, можу і косою, як говориться, я не боюсь никакой работы. Андрей разлученный и має малолетнего сына. Здравствуйте, девушка. Здравствуйте. А давайте мы подберем игрушечку моему сыну. Два года. Два года? Два года, давайте посмотрим. Ну, машинки есть хорошие, смотрите. Малюк живе с матерью, и это найболючіша тема для человека. Расстались, не сошлись характерами, не сошлись во взглядах. Ну, как бы, дабы не мучить друг друга. Після розлучення Андрій намагався влаштувати своє життя, але даремно. Тож участь у експерименті для нього реальна можливість поставити крапку на остогідлій самотності. Я вже внутрі устав. Мені нужна сім'я. Хочу бути, в конце концов, щасливим в этой жизни. Чи вдасться Андрію розгледіти в Ірині саме ту жінку, яка зробить його щасливим? Мені холодно. Я это понял уже. И чи зуміє Ірина повернути втрачену жіночність? Опять зарабатывать, если что-то не хватит, Іра, доложи. Час покаже. Адже одна справа – прагнути щастя, інша – готовність змінювати заради нього себе. Настав день, коли молодята вперше побачать одне одного. Тож Ірина, як і будь-яка жінка, хвилюється перед першою зустрічю з нареченим. Я очень переживаю момент подняття фати. Ірині нічого не відомо про майбутнього чоловіка, тож вона вирішила спробувати хоча б вгадати його ім'я. Це буде Андрій або Сергій. Це я знаю, точно. Інтуїція Ірину не підвела, і вона вже готова до зустрічі з нареченим. А він щойно приїхав до столиці. Поспішаючи на потяг, Андрій не встиг придбати костюм вдома, тож тепер має купити його перед разом. Дуже добре. Може, поміряєте? Ні, дякую. Я спішу дуже. Дуже спішу. Мені заверніть, будь ласка. Андрій відмовився від примірки, боячись запізнитися на весілля. Та, здається, зовнішній вигляд його не турбує, бо всі його думки навколо нареченого. Ну, мені чомусь здається, буде шатенка з карими очима. За умовами експерименту, як і в житті, після весілля подружжя самостійно піклується про себе. Тож і гроші на сім'ю витрачають зароблені власноруч. Сума внеску кожного не повинна перевищувати прибутку за тиждень. Складена готівка і буде бюджетом нової родини. 500 гривень. Я думаю, це буде достатньо на тиждень для сімейної життя. Я не купив ні подарок невесті, ні цвіти. Я це компенсую вже після свадьби, тому як часу вже мало. Я не успіваю нікуди. Андрій приїхав до Рахсу першим, але йому ще потрібно переодягнутися. Тим часом Ірина розмірковує щодо його зовнішності. Я не знаю, якого він буде внешнім. Я не можу предсказати. Ірина, як справжня бізнесвумен, чітко вирахувала свій внесок до сімейного бюджету. І не в національній, а в конвертованій валюті. Еквівалент – це 800 гривень. Я думаю, що цього буде достатньо. Ну, якщо буде недостатньо, у мене є мужчина. Ірина закінчила підрахунки і увімкнула музику. Вона виходить заміж, нічого сумувати. А тим часом Андрій не на жарт стурбований своїм виглядом. Да, треба було таки поміряти в магазині, перш ніж покупати. Великоват вийшовся. Да, не хеппі, скажімо так.
Зазвичай весілля – це перший крок до подружнього щастя. А у нас ще й до знайомства. Тож Андрій добряче хвилюється, бо знає, що через завеликий костюм вигляд має не ідеальний. Від цього чоловік як на голках. Як же сприйме його наречена? Адже перше враження важливе. Коли вона подійшла, що закритий фотою, почувствував, як вона волнується. Ну, мені це дуже передалося. Але дізнатися, яке враження він справить на Ірину, Андрій зможе тільки після виголошення клятви вірності. Та й невідомо, чи сподобається йому наречена. Чи за власним бажанням ви вирішили з'єднати свою долю? Да. Да. Можете подивитися на наречену. Подивився. Реакція, звісно, потрясаюча. Така упс. Підібраний не за розміром костюм таки зіграв над Андрієм злий жарт. Ірина не змогла приховати емоцій. З першого погляду я не влюбилась в этого мужчину. Когда я открыл фото, я ей не понравился. Но ходить я не стану. А может быть, перше впечатление моє обманчиво. Прошу обмінятися весільними обручками. Когда взглянул я в глаза, я увидел смятение немножко. Ну, потому что у меня, наверное, в глазах то же самое было. Говорила, что будет Андрей. Говорила, что будет Андрей. Горько сказали. Мне кажется, у нас с ней получится. Все как надо. Вот очевидно, что он такой ярко выраженный интроверт. Она ярко выраженный экстраверт. И вообще по теории, да, там, вот что психология говорит, да, что противоположности притягивают. Та чи встигнуть молодята знайти підхід одне до одного? Адже в них на знайомство буде лише 7 днів. Після весілля подружжя приїхало до помешкання, в якому й спробує будувати сім'ю. Тож, аби не гаяти часу, Андрій з Іриною на швидку руч обстежили домівку і перейшли до знайомства. Досі такої можливості у них не було. Діти є? Да, сину 2 роки. А скільки ви місяці прожили? Ну, після свадьби, от. Чому ви швидко так розбіжались? Ми не сошлись характерами. То, що він поздно женився, мене насторожило. А може, чоловіку взагалі сім'я не потрібна? Ну, если он женился, прожили 9 месяцев, и они расстались. Чем занимаешься? Мебель, интерьер. Ты торгуешь, что ли? Или как? И торгую тоже. Подожди, а сколько тебе лет? Можно узнать? Ну, наверное, можно. Как муж, я требую, да, ответа. А почему ты паспорт не посмотрел? Мне 40. Да. А тебе сколько? 37. Выглядишь не старше, честно говоря. Да? Вот, да, мое впечатление. Я думаю, это 42, но вот 40, честно. Я не знаю, что у него произошло в жизни, что на нем это так отразилось. Таки, если человек выглядит старше, значит, он что-то пережил. Після весілля пара самотужки має дбати про харчування і побут. Тож Ірина, як справжня господиня, прихопила вечерю з дому. А ты что, брал с собой поесть? Ні. И бутылки шампанского даже не взял? Меня зацепило то, что человек не подумал обо мне. Без шампанського і свічок вечеря була далеко не романтичною. Ладно, коньяк на свадьбу, це такого в мене ще не було. А котлетка під шампанське, мені кажеться, не очень. Ладно, проїхали, все. Хорошо. Если бы он ей очень понравился, этих нюансов бы просто не было. Ну, это... Она просто придирается мне к человеку. Кажется, да, она цепляется к нему. Да, потому что что-то не так. Она не старается найти контакт, а наоборот ищет, что не так. Это как ревизия. Налоговая пришла, понимаешь? Безумовно, после власного весілля Ірина очікувала свята, а отримала буденний вечер. Іра, спустись, пожалуйста. Спустіть, пожалуйста, сюди. Що задумав Андрій? І навіщо покликав Ірину? Сьогодні він уже втрапив у халепу. Чи не станеться так знову? Я не зробив тобі подарунка. У нас не було шампанського. Ну, сюрприз і називається сюрпризом. Я думаю, ти оцениш. Може, тепер нарешті Андрію вдасться реабілітуватися в очах Ірини? Адже салют він влаштував на її честь. Сюрприз мне очень понравился. Я была поражена, удивлена. Приятно было. Я хочу выпить за тебя. Спасибо, но мне холодно. Я это понял уже. Здається, лід між молодим подружжям розтанув. І з'явилася надія на можливі почуття. Тому що я дуба сейчас дам. Ладно, все.
Одевайся. Так ты же заметишь. Давай допьем вот этот бокал, который налит, и пойдем в дом. Пошли. За столиком мы выпьем. Да, а то мне жалко потом. Что я с тобой буду ночью потом делать? Ну, это здоровый мужчина. Я думаю, что-то получится. Что-то нас не устраивает. Мы легли вместе в кровать, поговорили, обнялись и уснули. Ранок наступного дня приготував молодятам перше випробування. Їсти нічого. Котлети з'їли напередодні, а холодильник майже порожній. Бо за умовою подружжя дбає про себе самостійно. Кофе один, молоко літр, яйцо один і плавлений сирок. Теж один, так? Да? Голодні Андрій з Іриною вирішили якомога швидше скласти сімейний бюджет і поїхати по продукти. Я готов предложити 500 гривень. Ты готов предложить, да. Но я предложила свою сумму. Угу. Очень хорошо. 500 гривен. Жди, как она показывает, да? Да, значит так. Между прочим. Да. И вот купюры, видите, она положила. Что положила? Ну, ей недостаточно, как я понимаю. Но отдать должное ему. Он ведет он себя по-мужски. Абсолютно, мне нравится. Абсолютно. Вообще. Можно я скажу свое мнение? Конечно. Ну, можно зарабатывать и класть в бюджет меньше, но потом мужчина проявляет себя где-то как-то. У меня уже был опыт, когда я содержала мужчину, но этого больше не повторится. Мне больше этого не нужно, я этого больше не хочу, и я этого просто больше не потерплю. Я брал денежки, да, намного больше, но я купил костюмчик в Киеве, да. Да, конечно, для лозовой цены это намного больше, но тем не менее. Но в случае чего, если этой суммы будет мало, я хочу, чтобы ты не сомневалась, я заработать смогу. То есть, значит, здесь ты будешь искать какой-то заработок дополнительный? Ну, если нам не будет хватать этой суммы, я найду. Хорошо. Отлично. Андрій вніс до сімейного бюджету менше грошей, але взяв на себе більше родинних обов'язків. Забіть гвоздь я смогу, да, починити сантехніку я смогу. Тобто по дому я смогу зробити все, що потрібно. Якщо тебе цікавить бит, да, кушати я смогу приготувати посуду, я помою. Якщо це потрібно буде, я її помою. Хорошо, говорив. Он пишет, она вот, вот села, так откинулась, да? Директор. Да, руки директор сложила компании. Такая, да. Вот... Нет, закрылась, закрылась. Да, закрылась, да. Она не участвует в этом всем. Она закрылась и вот позволяет ему каким-то образом сделать ее счастливой. И Андрей очень смело взял большинство обязанностей и правления на себя. Ну, это показало его хорошую мужскую сторону. Пошук додаткового заробітку Андрій вирішив не відкладати. Из окна спальни я увидел тут на территории ферма. Я думаю, там робочі руки нужно. Чи вдасться Андрію втілити задумане в життя? І чи знайде він роботу і заробить грошей, аби піднятися в очах Ірини? Адже до цього часу вона помічала в ньому лише недоліки і натякала на неспроможність піклуватися про сім'ю. Мені треба робота. Мені треба заробити чуть грошей. Якщо у вас є така можливість мені допомогти, я буду вам вдячний. У нас роботи повно. Правда, робота в сільському господарстві, знаєте, яка? Це вам не за комп'ютером сидіти. Ну, давайте. Вила, лопата. Я роботи ніякої не боюсь, так що давайте покажемо. Ну, видиш, молодець, пішов зарабатувати. Вот это мужчина. Это достойный поступок. У него есть основной принцип, что мужчина – добыча. Цей заробіток Андрій, мабуть, надовго запам'ятає. Корову доїти можете? От цього не можу. О, нам треба. От цього я не можу. От вам потрібно буде прибрати в кроликів. Угу. Для мене робота не має значення, лише би заробити на неї гроші. Корективи зразу вношу. Да. Оце сіно, це було стареньке сіно на підстілочку, а це ви сюди в кормушечку зберіть, бо це їм їсти, це сіно. Все, будь ласка. Хорошо. Я думаю, знаю, так це. Тепер дивіться, у нас підійшла годинка, коли потрібно погодувати наших качечок. Треба буде, щоб ви нам цесарочку потрошили.
не кожен чоловік здатен обскубати птицю. Та Андрій був готовий на все заради жінки, яка йому припала до душі. Особо не сложно, але запах дуже тяжелий, м'яко говоря. Я хочу Ірині доказати, що ради сім'ї я готов на все. За не надто приємною роботою Андрій провів на фермі 5 годин. Ну, Андрюша, як справи? О, ну то зацініть. Все, прекрасно, ось. Претензій немає. Настав час розрахунку. 500 гривень, як домовлялися. Будь ласка. Дякую, що допомогли мені. Додому Андрій повернувся з відчуттям виконаного обов'язку. Чи оцінить Ірина його старання? От, я так зрозумів тебе. Ну, мало було моїх средств. Я поїхав за роботу. Мало, не мало, просто к нам повинні прийти гості, родителі, і я, чесно говоря, спереживалася. Ну, я увидів, пішов, заработав ці гроші. А, яка прелість. Ну, роздівайся, тобі може чай зробити? Да, якщо можна. Де я повернувся з ферми і положив на стіл. Эти 500 гривен, она обрадовалась. Андрею меня, конечно, приятно удивил. Он нашел ферму, сумел войти в доверие и заработать для семьи. Это хорошая черта. Тебе не было полдня, и тебе доверили такой участок работы и заплатили сразу, расчет сделали. Хозяин этого предприятия увидел, что я с камерами, что мне действительно нужны деньги, и он вошел в положение. Ну что, тогда поехали в магазин, я буду себя увереннее чувствовать. 1800 гривень. І з такою сумою будь-хто відчує себе впевнено. Адже саме стільки становить сімейний бюджет із грошима, які Андрій заробив на фермі. Тут починається посуда. Візьми тарілки, я піду посмотрю, є там кастрюля чи ні. Хорошо? Хорошо. Ну, такі нормально, да? А гостей стол накрити, вообще, ну... У нас є плоскі, да, ну, так, ну, например, это каждому, а блюдо какое-то нарезать, а повыложить блюдо, ну, какое-то. Пойдем, поможеш? Давай возьмем, а какой-то, может быть, салатник? Зачем тратить на то, что есть? А чашки пить, а бокалы, вино? Вот бокалы. Вон, смотри, такие оригинальненькие, простенькие бокальчики. Да, стекло. Тебе хрусталь нужен? А что? Хрусталь. Ну, сейчас не модно хрусталь. У него был какой-то страх в выборе вещей. А может, он вообще не привык ходить в магазины? Или он вообще не привык тратить деньги? Смотри, нормальная колбаска. Ну, а еще палочку с салями можно было. Так, салями. Человек не может сам принять решение. Ага. Все, и вообще все покупки полагаются на меня. Салями. Лук, картошку, извините, надо. Ну да. Давай сначала мы определимся с помидорами и огурцами. Так определись, а я определюсь. Хорошо. Виноводка, я что-то не вижу. Метушится, бегает. То есть, ну, да, меня это возмутило. В такой ситуации я не чувствую себя женщиной, которая за мужчину. Она возмущается, да, что он не мужик. Что не там, выбирает, типа, да. А вот на самом деле они пошли вдвоем. Он дает ей право, как хозяйке, выбрать. Якщо вона хоче його перевірити, сказала, слушай, дорогой, сходи в магазин, купи продукти. Роздратована спільними покупками, Ірина на касі ледь стримувала свої емоції. Але це лише початок. Скільки? 1855. При покупках ми немножко перейшли за бюджет. Ми відложили два бокали в сторону, після чого у Ірини дуже ухудшилось настроєння. Приїхали додому, і тут мене чекав приємний сюрприз. Если я прошу тебя принять решение пойти купить, значит, это просто пойти и купить, выбрать. То есть на свое усмотрение. Если... То есть я тебе в этом плане доверяю. Значит, я приму то решение и тот выбор, который ты сделаешь. Ты был вообще не уверен в себе. Зайдя в один отдел, ты там ничего не берешь, возвращаешься ко мне, что-то спрашиваешь. Я спрашиваю, тебе что-то нужно в этом отделе? Там что-то понимаешь, не ты меня спрашиваешь, что мне там нужно или не нужно, ты располагаешь суммой. А получается, что я спрашиваю тебя, значит, я располагаю суммой, я располагаю деньгами. Значит, я должна быть опять зарабатывать, и если что-то не хватит, и доложить. Я поражена твоей флегматикой, твоему вообще спокойствию. Тебе, получается, абсолютно все равно. А ничего не произошло. То, что
я не почувствовала себя с тобой слабой, тебе абсолютно все равно, тебе абсолютно насрать на это. Вот не первая семья, где женщина вообще не показывает свои лучшие качества, показывает сразу худшие. Она вот цепляется к таким вещам, мелочам, которые вот ему непонятны, мужчины. Это мы, женщины, мы оцениваем детали, а мужчины оценивают общую картинку, да? Ошибка заключается в том, что люди начинают манипулировать. Подсознательно это означает, что они стараются владеть с другим человеком. А это исключено. Безусловно, надо идти на компромисс. Но как только начинаются попытки манипуляции, это не работает. Андрій вирішив залишити дружину наодинці, аби вона трохи заспокоїлася. Проте Ірина й не думала зупинятися, і терпець чоловіка урвався. По-моєму, фе ти висказуєш зараз. Фе. Ти не купила ту каструлю фе. Ти, блін, спросила у мене якогось совета фе. И когда я с тобой разговариваю, пожалуйста, смотри на меня. Я не хочу с твоим затылком разговаривать. Да ты ж. А почему ты такой неуверенный в магазине был? Как сейчас? Ты такой, вот, да, и такой голос твердый. Прям весь такой из себя мужчина. Если бы не был уверенный в магазине. Да. Да, мы все купили. Все, нет, что шоколадку мы... я не купила, все, которую я хотела. Почему ты ее не купила? Ты забыла об этом? Да, я забыла об этом, потому что я переживала. Потому что рядом с тобой неуверенный мужчина. Потому что я переживала, потому что я начала задумываться о том, сможем ли мы оплатить. А я об этом никогда не задумывалась. Да я об этом никогда не задумывалась, если я хожу в магазин с мужчиной. По моему мнению, это был скандал. Просто с воздуха взятый. Но я грешу на то, что это просто усталость. Ну, перенервничал человек. Бывает со всеми, я думаю. Мы мириться будем? Как твое молчание мне вообще? Как хочешь. Я хочу понимать, что мы будем мириться. Так таки мы будем мириться. Что за еврейский тон? Ну я тебе сейчас любой тон выдам. Иди сюда. Ир. Что? Повернись ко мне изначально. Ты можешь ко мне ближе подсесть? Нет, не хочу. Почему? Не хочу. Ну и как дальше? Не знаю. А как надо? Надо, чтобы было все хорошо. Будет все хорошо? После вот этой истерики присутствовало такое настроение, что уже как-то меньше мне хочется ее добиваться. Ну. В принципе, надежда умирает последней, и по одному эпизоду судить человека не хочется мне. Як справжній чоловік, Андрій заплющив очі на емоційний вибух Ірини. Та й добре, бо перевірку грошима вони сяк-так, але пройшли, а далі будуть інші випробування. Тож чи зможуть Андрій з Іриною знайти спільну мову? Настав третій день експерименту, та після вчорашньої сварки настрій у Андрія з Іриною далекий від святкового. А тут ще потрібно вирушати в дорогу, адже сьогодні, за умовами програми, молодята побувають у домівках одне одного. І не просто заради цікавості, а щоб більше дізнатися про партнера. Бо на відміну від звичайних пар, у них на знайомство – тиждень. Тож Ірина вирушила в Лозову, що на Харківщині, бо саме там мешкає Андрій. Куда меня везут? Ну, пока города я не вижу. Цивилизация здесь есть. О, боже мой. Нет, я не хочу переезжать в такой город. Боже мой. А здесь есть вообще-то какой-то культурный центр? Боже мой, разваленный. Ірина – киянка, тож Андрій біля її будинку був уже за годину. Начало не впечатляюще, конечно. Тут мужская рука не помешает. Я это самое главное смогу сделать. О, вот это спальня, наверное. Привет, хорошая. Привет. Ты красавец. Я собачек люблю. Нарешті Ірина приїхала до будинку Андрія в Лозовій. Яке враження на неї справить його дім, адже їй важко догодити. Получше, чем снаружи. Ну, конечно, красный цвет быка – это… Да, я лучше… Я люблю более спокойно. Ебанется. Это, наверное, кто-то подтопил. Будет желание,
будет возможность, все это исправляется, все это делается. Ничего сложного в этом мире нет. Видно, что нет уже мужской руки. Ага. Центральная комната у нас – это наш тренажер. Угу. А где же тогда зал? Посмотрим дальше. Мрачноватый. Интерьер, конечно, мрачноватый, какой-то весь в темных тонах. Это говорит о замкнутости человека. То есть он скрытный, каким-то не очень позитивным, не открыт человек. Ой, это непорядок. А что это такое? О, отлично. Она Ира купила, а поставить все некогда. Я помогу ей в этом, пока у меня есть время. Инструменты есть, значит, сам делать все своими руками, я так понимаю. Для мужчины это очень хорошо. Не каждый мужчина в наше время что-то вообще мастерит своими руками. А что вот это написано вообще? Ремонт и каль. Не снимайте! И зачем платить за такие вещи деньги, если я сам это все могу сделать? Я в своей квартире сам ремонт делал. Вот доказательство, что настоящий мужчина. Наш пришел, нашел, сделал. Хозяйственный. Он нашел твои квартиры. Ну, молодец. Ну, там же две женщины, понятно, они не могут ручку поменять. Но опять же, это говорит о чем? О том, что человек сам в своей жизни все делал. Все хорошо, все работает. Я думаю, Ирина будет довольна, что мне понравилось в ее доме. Это только собака. О, ну ты это, заходи, если что. Прикольно. Я бы в такой квартире не жила. Она очень мрачная, очень темная. Она не предназначена для семьи. Может, ему и комфортно. Мне бы там было бы совсем некомфортно. За умовами кожен має право взяти в квартирі одне одного дві речі, які, на їхній погляд, знадобляться партнеру в новій оселі. Андрій зупинився на келихах, бо в супермаркеті на них не вистачило грошей. А що прихопить з собою Ірина? Ну, я візьму подушку. Ось чого, на її думку, найбільше не вистачало Андрію в сімейному житті. Повернувшись з дороги, Ірині кортіло показати Андрієві те, що вона прихопила в його домі. Дай подушечка. Угу. От, щоб ти чувствував себе здесь, як вдома. Спасибо, я понял. Хорошо. І смотри, я привез фужери, тому що у нас там конфуз в магазині пройшов. Тепер гості будуть пить з привичного бокалу. Хорошо. Ірині не сподобався сюрприз, який привіз Андрій. Бо келихами він нагадав жінці про сварку, що сталася напередодні. Да, мені це дуже не подобалося. Але це не єдине, що викликало у неї незадоволення. Я з дороги, дорога дальня. Може бути, буде щось більш романтичне, як би, хоча б свіч, там, ну, і, чесно говоря, не банальний суп. За очікуванням романтики, Ірина вкотре не помітила і не оцінила старання Андрія. Я вже накушалася. Чому? Да, зелений. Поки я от Ірини якоїсь дачі не бачу. Холодний взгляд, общення, чисто попито в ухи. Можна сказати, я в якійсь мірі охладів. Як поведе себе Андрій? Чи пробачить Ірині невдячність? Адже вони прожили разом лише 3 дні і ще недостатньо вивчили одне одного. Ранок покаже. 4-й день. За умовами експерименту, сьогодні до подружжя в гості повинні приїхати батьки. Та образившись на дружину, Андрій вирішив продемонструвати характер. Во-первых, я з утра була шокована началом утра. Мама буде. Твої будуть родителі? Ні, то у мене мама приболіла. Що, жаль, не було. Звісно, познайомились би. Треба щось приготувати, треба вбратися. Я зараз приберусь, почну з кухні. Хорошо, а потом, когда перейду в комнату, подготовишь там овощи, ну... Ты знаешь, что я себя плохо чувствую сегодня. Ага, то есть все на мне. Я прошлые дни помогал ей, а теперь мне хочется посмотреть, как она справится с этим всем ради отношений, ради меня. Не хочет помогать, ведь готовка принятия гостей, это должно быть совместное вообще. Ты целый день сегодня будешь лежать отдыхать? Может, хоч картошку помоєш, почистиш, ну времени все-таки йде. Попри вмовляння Ірини, Андрій категорично не хотів їй допомагати. А, пойду, я полежу чуть в кімнату. На кроватці, хорошо? Хорошо. Это что? То есть моих родителей нет, я готовить не буду или как? Ну так, хорошо. Ладно.
Хай буде гречка. Бо опять все ложиться на мої плечі. Не отримавши від Андрія допомоги, Ірині нічого не залишалося, як готувати обід самій. А мати вже на порозі. Привіт, моя дорогая. Привіт, привіт, боже мой. Ірина приймає гостю, а Андрій навіть не вийшов на зустріч. Та як до цього поставиться мати? Ну, а тепер розказуй. Що тобі розказувати? Говори. Де твій коханий чи чоловік, чи як? Там розкажи мені, будь ласка. Все нормально, все хорошо, все здорово, так. Все прекрасно. Ну? Присаджуйся. Ну? Щас. Андрій! Ага. Андрій і надалі ігнорує Ірину. Чи зневажить він так само і те, що? Адже одна справа – провчити дружину, інша – повага до її матері. Здравствуйте. Добрий день. Мене звуть Андрій. Дуже приємно. Ось мене Надія Федорівна, я мама доці. Як він вийшов, да, я глянула на нього, він мені сподобався. Спокійний такий, тихий. А ну розказуй, що вона натворила. Тобто ми немножко чого, ми немножко пошуміли, успокоїлись. Ну, все хорошо. И все нормально, да? Конечно. Вы посмотрели на меня, да? Угу. Какое ваше мнение? Ну, я думаю, що так, спокійний, врівноважений чоловік. Що маємо, те маємо. Ну. Бачили, глаза собрали, да? Ну. Це якраз не в цьому варіанті. Глаза не бачили, що брали. Це точно. Мені кажуть, я більш общительна, більш відкрита. Ти були... А що ви хочете? Щоб ви були обоє однакові? Ні. Так не виходить. Не вийде. Треба одне, щоб було тихіше, друге, як кажуть, буйніше. Понимаете? А, то есть я буду буйна, он будет... А, нет, не в том-то дело. Більш розговорчива ти, він трошки спокійніше. Користуючись моментом, Андрій вирішив спитати в матері Ірини про те, що наболіло. Вот такой вопрос. Да. Ирочка, прости, пожалуйста, да? Да. А, я, например, ну, добиваюсь ее, да? Но с ее стороны, ну, такая вот холодность. Вот мне просто интересно, или же это моя вина, или же, может быть, у нее какие-то качества характера такие, что она может не показывать это. Ну, вы разумеете? Ну, я думаю, вона вже хотіла розслабитися з першого дня. Угу. Щоб ви взяли всю ініціативу в свої руки. Можна я піду з мамою посекретничаю? Звісно, да? Мені показалось, з мамою намного легше общатися, ніж з Іриною. Мені здається, що тобі він підійде. Ти мені так чесно говори. Я Дуже... чесно тобі говорю. Ну, на перший взгляд, нормальний. Я так, як я. Трошки розбираюся в людях, то, то більш-менш не мов би цього. А ти сама тебе рішає, дивися, як ви з ним. Наговорившись із дочкою, мати, як мудра жінка, вирішила залишити подружжя, аби ті самі у цьому розібралися. Лічно сама бачу в них в пару. Ну, вони підходять, не мов би, один до одного. Тож він трошки слабохарактерний, а в неї характер більш... Строгіший такий, вона така прямолінійна. Знайомство з тещою не змінило рішення Андрія провчити Ірину. Тож, як і вранці, робота лягла на її плечі. Я устала, це уборка, готовка, а мало того, що після я попросила брати посуду, він не убрав, а просто її переставив на кухню. Тому я відкрила бутилку і випила бокал вина. Чому ти п'єш? Обоснуй мені по поводу випити. Я знімаю стрес. Чому сама? Ну, потому что это мой стресс. Я думаю, что ты у тебя стресса никакого не было. Ты себя прекрасно чувствовал. Ну, с утра ты себя плохо чувствовал. Я утром приготовила поесть, убрала квартиру, дом. Ты пахала, да? Ну, а что, ты мне помог в этом что-то? Ты не торти. Давай немножко и меня послушай, да? Начнем с того. Немножко и я тебе скажу. Девочка, не надо вот тут там перерыв. Мальчик, не надо мне тут тоже, понимаешь? Давай я буду что-то говорить. Самое больше меня взбесило то, что человек, который раз для меня что-то сделал, потом 20 раз упрекнул. Ты мне на магазине кипиш устраиваешь? Ты мне тут кипиш устраиваешь? Тебя запарило то, что ты один раз за 4 дня поработала сама? Я один раз за 4 дня? Я тебе колхумарю насчет того, что я там суп тебе, сука, приготовил? Или еще что-то? Я тебе в чем-то прокумаривал в этом плане. Я тебе что-то об этом высказала? Я ты мне высказывал, что ты курицу там приготовила сваренной голимой картошкой. А ты женщина. Так что это не надо? Ты женщина. Ну, ты так должна что, надо быть... тебе прислушивать, подожди. Ты один день за 4 дня. Я тебе 3 дня походу прислуживал. Слышишь, королева? Ты я ты тебе делал приятно просто. Щоб ти сильно не напрягав, ти наработалась, бо вона немає, я приготовлю.
люблю это делать. Нет, я уберу, я не так не надо тыкать пальцем, я это сделала. Если это ты это сделала, замолчи и все. Ты приготовила, замолчи. Понятие «жена» и «любимая женщина» – это две разные вещи у него. То есть как роль жены, я так понимаю, это роль какой-то прислуги. Иди, нагасилась, иди там подремай. Иди дремай, я не хочу спать. Что ты меня заставляешь делать то, чего я не хочу? Ну ты меня раздражаешь. Так может мне вообще уйти? Я в принципе не вижу дальнейших каких-то действий к налаживанию отношений. А ты будешь спать здесь внизу на диване? Да. Да? Однозначно. Только я свои вещи там заберу и все. Да забирай, господи. Спасибо. Баба с воздуху была в курсе справы. Если человек собирается спать один в зале, он не собирается тогда решать конфликт методом переговоров. Мне очень тяжело даются конфликты, я очень их переживаю, и очень долго потом отхожу от них. И так, в принципе, долго терпел это все. Оно последняя капля всегда бывает. Но это по капле и произошло. И это честно. Чим закінчиться цей конфлікт? Чи не захоче Андрій припинити участь у проєкті? А може Ірина вивісить білий прапор, аби зупинити цей експеримент? Так можна його взагалі уйти? А може все ж таки дослухається до слів матері? Мені здається, що тобі він підійде. День п'ятий. Молодята уникають одне одного весь день і очікують на допомогу експертів. Але ті навмисне не поспішали, аби Андрій з Іриною спробували самостійно знайти спільну мову. Та все марно. Вторая половина. Отдыхает пока. Розкажіть, як ваша сімейна життя? Поругались ровненько. Ровненько поругались ровненько. Тобто, як-то так. От скажіть, будь ласка, що не совпало? В чому ми ошиблись? А що мене вибиває із себе, це скандал. Вы не любите, когда женщина повышает тон, кричит децибелы, вас режет ухо? Очень даже. Эти люди представители двух как бы марсианских знаков, да? То есть у обоих выражен Марс в той или иной степени, но у одного внутреннее, другого более внешнее. То есть он спокойно-спокойно, бац, взрывается. Ви відпочивали. Привітавшись, Ірина почала жалітися. Адже на те вони експерти, аби зарадити. У нас був поход в магазин, і я не почувствовала себе, як за кам'яною стіною. І я почала нервничати. И вечером началась истерика. Это, да. вот с этого начинается скандал, Ирина. Вам не кажется, наверное... это самой смешно вот сейчас? Вот вы сейчас проговариваете, вам не кажется, это смешно? Вот меня удивляет, что люди приходят сюда и начинают какие-то предъявлять претензии. Типа, я тут пришел, принц датский, да, любите меня, кружите меня, один. А вторая из себя корчит королевну, да, но только королева, она... должна себя вести так, чтобы мужчина захотел быть королем. Мужчина-добытчик, его функция – добыть, принести вам в зубах. И хорошая жена из этих денег делает прекрасный ужин, делает интерьер, строит дома. Это, кстати, проблема не только вас, это проблема всех тех, кто сидит за телевизором и смотрит. Абсолютно не важно, что говорится, важно действие, слова ничего не значат. Потому что сейчас я могу вам в глаза рассказать замечательные слова, возвысить вас до небес и повернуться и сделать такое, что не дай бог никому. Действия, слова ничего не значат. Вам же обоим не хватало любви, внимания. Попробуйте дать это друг другу. Не ждать, когда вот ты мне, а потом я тебе. Я карту выложила, ты карту выложила. Зачем ждать это? Забудьте ваш прошлый опыт. Попробуйте построить отношения такие, какие вы хотите. Вы должны друг о друге рассказать. О той боли, которую вы пережили в прошлой жизни. А почему нам не сделать так, чтобы вы без камер сейчас просто поехали, пошли там в кафе, сели и просто поговорили с другом? Я посоветовала им немножко побыть вдвоем и пообщаться без камер, потому что на подсознательном уровне все равно наше присутствие и присутствие камер совершенно их сковывает. А Андрей и так очень скованный. Он и так очень закрытый человек. Он совершенно скукожился и совершенно ушел в себя. И я абсолютно уверена, что это ему поможет немножко показать себя такой, как он есть. Андрій з Іриною послухали поради експертів і вирушили до кафе. Що ж буде, коли вони залишаться наодинці, без камер? Чи вдасться їм порозумітися? І чи дадуть вони одне одному шанс дійти до кінця експерименту? Адже попереду залишилося лише два дні.
Передостанній день експерименту. Але між парою тільки зараз почали народжуватися почуття. І все це завдячуючи порадам експертів. Звикне той полюбить, каже народна мудрість. І Андрій з Іриною не виняток. Після приходу в кафе, закрились в кімнаті, але розказати більше я вам нічого не можу. Ночь пройшла доволі-таки неплохо. Емоціям я побачив, що їй подобалось. Ця тема не оговорюється. Ірина розкрилась, я побачив в ній зовсім другого чоловіка. Мені хочеться ще більше розкривати, ще більше узнавати в ній. А він починає мені подобатися, все остальне далі залежить від Андрія. За правилами експерименту, на шостий день в гості до подружжя приходять друзі. Тож час зустрічати. Здравствуйте. Дуже приємно познайомитися. Яна. Добрий день. Романтична атмосфера в домі передалася й друзям. Тож не дивно, що у гостей не виникло й підозри, що у подружжя було щось негаразд. Горько. О, да, горько. Горько вже. Ребята. Будьте так, що тепер не на слово. Горько. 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 Давайте. Горько. Вже по-взрослому. Вже не як понедельник. Вау. Когда друзья крикнули «Горько», он обрадовался. Это было приятно, страстно. Супер. У нас идея возникла. А давайте куда-нибудь... Нет, не так. Куда-нибудь ночной клуб. Да. Я не знаю, какую дискотеку, оторвемся, потанцуем, попоем. Я за. Как мы поем? Мы так поем. У нас дело в том, что как бы, семейный бюджет как бы ограничен. И... А мы приглашаем, наши же дети. Мы к вам, гости. Почему? Я принципиально отказываюсь, потому что... Ну что, это нас считали свадебный подарок. Мы у вас на свадьбе не были, потому мы к вам вот с таким подарком. Ну почему нет? Я пас. То есть я не... Андрюш, ну, мы все оплатим. Я все понимаю. Мы следующий раз. Я сейчас умру, и просто кошмар какой-то. Ну почему я не понимаю этого? Я, конечно, не ждала реакцию Андрея такую, хотя у нас нет бюджета, но это подарок. Я думаю, ему можно было согласиться и не идти на какие-то принципы. Ну, если его принцип, то это его право. Мне это не обидно, потому что, ну, он же не наш друг, скажем так. Это он пока только в перспективе на друзья. Мы идем или как? Да, конечно, идем. Все. Поехать в клуб. Я отказался, потому как семейного бюджета практически уже нет. Но моя принципиальная точка в долг ничего не брать. Ну и с другой стороны, мне бы хотелось побыть последний этот день с Ириной. Я ждал, что Ирина останется. Мне казалось, что ей тоже интересно было побыть этот день со мной вместе вдвоем. Но она уехала. Покинувши Андрія на самоті, Ірина й не думала сумувати. Давайте за Андрія, щоб там не скучно було. Хай вуйкнеться, так? Ну, скучаємо, дуже скучаємо. Сьогодні останній, як би, вечір проєкту. І мені казалось, якщо чоловік строїть сім'ю, строїть відносини, він має придержуватися якихось сімейних цінностей і підтримувати мужа, а не вестись на друзей. По всій видимості, мені така жена і на**а не нужна. Поки Андрій збирає посуд, Ірина розважається. Це був би телефончик. Зараз би машинку визвав. С**а, отсюда на**а. Нахі**а сюди приїхав, походу. Посуды, с**а, сколько мыть. Да нахер, ничего я не буду мыть. За ее гостями, за ее друзьями. Она погнала гулять, слышишь, бухает, танцует там, а я тут, что это без золушка, что ли. Ображений і злий Андрій вирішив знову лягти спати окремо від Ірини. Какого хрена я тут буду спати? Та пусть сама тут спить. Після гульок Ірина повернулася додому, де на неї чекав сюрприз. Мені постелили, щоб утром було легше помити посуд. Тишина. А в постелі, то не там?
спать. Да, я тебе там постелил. Ну, я не буду там спать. Ну, я тут буду спать. Рядом с тобой? Нет, ты рядом со мной спать будешь однозначно сегодня. Да? Да. Да, спокойной ночи. Ну, давай. Я легла внизу, и я не хочу об этом говорить. Останню ніч під одним дахом із Андрієм Ірина провела наодинці. Сьогодні кожен із них має прийняти рішення, є у них майбутнє чи немає. І не буде дивним, якщо Андрій прийме його не на користь жінки, яка проміняла його на друзів. Мислі, звісно, тяжелі. Навіть не знаю, що і робити. Немножко я тебе скажу. Девочка, не надо вот тут компьютер. Мальчик, не надо мне тут тоже. Хорошо, а почему ты такой уверенный в магазине был? Я сейчас помру и просто карман забуду. Ну почему я не... Конфликтовали. Притирались, ругались. То, что я не почувствовала себя с тобой слабой, тебе абсолютно насрать на это. Ты мне на магазине кипиш устраиваешь. Ты мне тут кипиш устраиваешь. Слышишь, королева? Как только начинаешь человека понимать, человеку привыкать, и все заканчивается. Подожди, а сколько тебе лет? Можно узнать? Мне кажется, что тебе он подойдет. Я в большом раздумье. Настав момент Андрію з Іриною оголосити експертам своє рішення. Хочуть вони й надалі бути разом чи ні? Ну, ми хвилюємося теж, не переживайте. Правда, дуже хвилюємося. Ірочка. Я должна зараз сказати своє рішення. Расставляю кольцо. Ура! А яке рішення прийме Андрій? Трудная неделька была, очень трудная, чтобы узнать человека. То есть не знаю его до этого абсолютно. Это находить компромиссы, жить с ним какие-то в быту. Нет, ты рядом со мной спать не будешь однозначно сегодня. И когда я с тобой разговариваю, пожалуйста, смотри на меня. Ты меня раздражаешь. Так может я вообще уйду? Ты мне такая жена, и нахуй не нужна. Говори, что, что будет, Андрей. А что вы хотите? Чтобы были обои одинаковы? Вам же обоим не хватало любви, внимания. Попробуйте дать это друг другу. Невже Андрій зніме обручку? Адже одного разу з пересердя він це зробив. Хватит. Ох, Митя. А я оставлю его тут. Это у нас специально сейчас, слышишь? Да. Астрологическая база у них очень-очень сходная. Она позволяет строить дальше на фундаменте. Я очень верю в эту пару. У меня для вас есть сюрприз. Наш спонсор программы, туристический оператор компании Muzinides Travel, дарит вам романтическое путешествие на двоих в Грецию. Компания Muzinides Travel – ведущий туристический оператор по Греции. Поэтому, друзья мои, спасибо. Там вы будете одни, без камер, море, без нас. Он такой спокойный, она такая эмоциональная. Мне кажется, они вот друг друга дополняют. Не зря говорится, что противоположности притягиваются. Гармоничные пары, они именно такие. Один экстраверт, другой интроверт. Мне очень рада, что это у нас получилось. И, ну, безусловно, на этом не заканчивается работа. Ему надо учиться больше себя показывать. Показывать, какой он есть на самом деле. А женщине это очень нужно. Особенно такой женщине, как Ирина. Я не знаю, как я бы ответила на отрицательный ответ. Я очень рад тому, что она оставила в себя тоже кольцо, потому что я один ничего не смогу сделать. Минув місяць. Андрій та Ірина продовжують зустрічатися і намагаються будувати стосунки. Хоч поки і на відстані.
Як дорослі люди, вони не поспішають із категоричними рішеннями. Ми вирішили созванюватися, спілкуватися, приїжджати друг другу. І мені підростки, яким по 17-20 років, які спонтанно, швидко приймають рішення. Проект навчив пару йти на компроміси, бо без цього не може бути спільного майбутнього. Я змінила свій такий от ядрений сильний характер. Почала прислушуватися к тому, що хоче мужчина. Якщо стосунки дійдуть до того рівня, якого я хочу, я думаю, нічого прегради не буде, десь обосноватися в одному місці. Або у мене, або у неї.